Цього тижня закарпатці по-справжньому відчули на собі прихід літа. На вулиці температурні коливання від 27 до 35 градусів. І у кожного свої методи боротьби із високими літніми температурами та аномальною спекою. Напоями. А ще чим? По розуму. У річку. Басейн. Стараюся по холодочку ходити, водичку пити, так не газовано. Та й так, менше буде на вулиці. Кондиціонер маю вдома. От. А так... Про холодні напої п'ю, водичку там. Кока-колу купляємо, сам холодильник і кондиціонер включаємо. Поночі, коли лягаю спати, там духота. Такое і в бані. Лікарі ж радять у таку погоду бути максимально обережними і не потрапляти під прямі сонячні промені. Я би не рекомендував закарпатцям, які не звикли до такої аномальної спеки, виходити гуляти, коли сонце в зеніті є, тобто це від 10:30-11 до 3-ї години, тоді, коли найбільш жарко і сонечко знаходиться в зеніті, коли є найбільш такий прямий кут падіння сонячних промінів і коли є найбільш ризик сонячних опіків, а також теплового удару. Варто носити головні убори та не використовувати в одязі синтетичні тканини. Використовувати одяг, який буде добре перспірувати, в якому ви, наприклад, спотівши, ви зможете легко охолонути і не будете створювати додатковий такий термічний ефект. Тому синтетичні речі у такий період часу використовувати в одязі не рекомендую. Обов'язково треба вживати багато води. Нагадаю, що в нормі питний режим – це є 30 мл на кілограм маси тіла. Найпопулярнішим способом спасіння від спеки наразі є використання вентиляторів та кондиціонерів. Та чи не зашкодить це вашому здоров'ю? Використання вентиляторів, вони показані, тобто можна це робити, але пам'ятайте, що якщо приміщення не прибиралося волого тривалий період часу, то люди, які мають алергії, можуть мати загострення у зв'язку з тим, що буде пилюка ганятися. Треба бути обережними при використанні кондиціонерів і зберігайте правильний температурний режим. Якщо ви, наприклад, маєте на вулиці температуру 35, то в приміщенні бажано зробити не менше, ніж 26-25 градусів Цельсію. Не варто робити 18, оскільки такий перепад температур буде приводити до того, що буде організм дезадаптований і ви швидше за все захворієте на ангіну або якусь застудну захворювання. Ну і, звичайно, відвідування басейнів та різних водойм чудово допоможуть впоратися із високими температурами. Проте, пам'ятайте, все потрібно робити в міру та з дотриманням рекомендацій лікарів, аби не заподіяти шкоди своєму здоров'ю. Подбати про здоров'я громадян мають і представники влади. До прикладу, у Мукачеві людей на міцність випробовує громадський транспорт. Прокаталися декілька зупинок і, мов, потрапили в Африку. Температура у громадському транспорті доходить до рекордних показників. Пасажири скаржаться, що витримувати спеку у транспорті просто неможливо. За час дороги люди встигають зваритися. Чесно, то дуже спекотно, та бо кондиціонери не включають, то я дуже обурений. Негативно, дівчата, звісно, ставлюсь, тому що з попереднім роком було більш комфортніше, в цьому році набагато важче. Обурені мукачівськими автобусами і туристи, які приїздять до міста. Справа в тому, що тут відпочиваю 5 годин і буквально пару разів їздив автобусом. Тут дуже жарко. Але водії, буває, не відкривають навіть люки. Це погано. Водії ж розповідають, кондиціонери вмикають, але по місту їх використовувати недоцільно. А отже, пасажири мукачівського міського транспорту їдуть до своєї зупинки, мов, у бані. Скаржаться, тому що нас комісно не буде так сильно, так дуже рухно, що постійно, так, через кожну. Ми призначені, так. Ці автобуси на включені кондиціонері для траси, так, на довгі рейси. А в нас короткі рейси, через кожних, можна сказати, 6-7 хвилин зупиночка, передні двері відкриваються, автобуси нагріваються теплим повітрям. Ти бачиш, подивіться, у нас зараз всі люки відкриті. Тож через, так би мовити, недоцільність вмикання кондиціонерів люди повинні варитися в автобусах та виходити з них мокрими. Ми ж хочемо нагадати, що у міському транспорті потрібно в першу чергу піклуватися про пасажирів, а не про економію палива та недоцільність охолодження салону. Адже це може призвести до плачевних наслідків.